Геннадій, ви є уродженцем Донецька, ви є доволі неоднозначним, одразу скажу, персонажем для усіх наших глядачів. Ви багато в коментарях лунало про те, чому ми вас запрошуємо, чому вам даємо слово. Але, зрештою, ми хочемо давати слово усім різним позиціям. І нам цікаво почути все ж таку вашу, також дещо радикальну, на наш погляд, позицію, але радикальну з точки зору Донецька. Як ви оцінюєте? Саме з якого питання ви хочете побачити? Про закон. Про закон. Так, так, так. Цей закон, по-перше, є технічним законом. Це пролунало це, ну, дуже влучно, це по-перше. По-друге, цей закон не є революційним, тобто усі старі наработки. І, по-третє, нічого такого позитивного не слід очікувати. Тобто слуга народу, а іменно Зеленський, він не має політичної вулиці. Є такий термін. От, політика в Україні робиться на вулиці. Так звані націоналісти і націоналісти в тому числі керують вулицею. І поки вони керують, поки його силовий апарат під керівництвом Авакова не наведе лад, нічого слуги народу не зможуть зробити в просуванні до миру на Донбасі. Щодо питання... Так вони бояться, з вашої точки зору, чи як? Це впевненість. Так, вони бояться. Щодо... Бояться націоналістів. Так. А це ж все бачить. Всі це бачать. Це по-перше. По-друге, у нього є велика підтримка, але у нього немає елементу вулиці. Тому і вони бояться. Щодо виборів на Донбасі. Моя особиста і державницька позиція, вибори на Донбасі повинні відбутись тільки після того, як буде встановлений кордон, тобто контроль над кордоном з Росією, з боку України. Це принципова позиція. Тому у нас з вами є багато розбіжностей на геополітичні, на відношення до різних політиків. Але є позиції державницькі, які не можуть бути змінені. Коли Зеленський поїхав до Франції, всі очікували, що у нього є певний джокер у рукаві. Цього джокера не виявилось, і кожен з них приїхав зі своєю позицією. І великі сподівання, які були у українського народу, не справдились. Щодо обміну полоненими. Слуги народу видають це за перемогу. Ніякої перемоги в цьому немає. Обмін полоненими – це рівень мінських переговорів, мінських подгруп. Тому в даному випадку нормандська зустріч, я би висловив таку думку, що вона була формальною. Гаразд, будемо про це ще говорити в нашій студії.